Держава має підтримати вітчизняний автопром замовленнями і дешевими кредитами, переконаний голова партії «Сильна Україна», віце-прем'єр-міністр Сергій Тігіпко. Про це він заявив у Луцьку після відвідин держпідприємства «Автоскладальний завод» корпорації «Богдан Моторс». Дуже важливо, щоб у нас збереглися виробництва, які можуть забезпечувати країну своїми автобусами, тролейбусами і так далі, наголосив політик. За його словами, на цьому підприємстві мінімум 65% деталей, з яких збирається автотранспорт, українського виробництва. Віце-прем'єр закликав максимально стимулювати закупівлю свого, українського, і додав, що це особливо актуально в контексті підготовки до Євро-2012. Політик переконаний, якщо підтримати вітчизняних автовиробників, то з часом можна буде говорити не лише про експорт до країн СНД, а й до Європи. Львівський автобусний, і Луцький, і Запорізький – всі повинні підтримку з боку уряду. Якщо і Євро-2012, то треба між всіма поділити, для того, щоб всі отримали таку велику державну підтримку. Зараз потрібно подумати про здешевлення таких кредитів, для того, щоб всі підприємства мали перспективу.